Доходи бюджету Мукачева за 2018 рік склали 1 мільярд 154 мільйони гривень. Про це розповіли під час публічного звіту керівники відділів та управлінь Мукачевської міської ради. Зокрема, звітували про свою роботу відділи охорони здоров'я, управління праці та соціального захисту населення, управління міського господарства та інші. Аналізуючи доходи місцевого бюджету до одного жителя міста Мукачева, власне, на кожен одного мешканця, порівняно з 2017 року, зросли на 658 гривень. І слави в 2016 році 7493,96 рублів. Медична субвенція понад 136 мільйонів гривень, освітня субвенція понад 106 мільйонів гривень. Видатки соціального характеру 311 мільйонів гривень, інші поточні видатки 215,3 мільйона гривень, енергоносії склади 31,7 мільйона гривень. За словами фінансового аналітика Івана Білашинця, про проведення публічного звіту щодо виконання бюджету за 2018 рік містяни були неналежно проінформовані. Відповідно, і не мали можливості задати свої питання. Також, за його словами, при розподілі профіциту бюджету жодної копійки не було спрямовано на підвищення заробітних плат для бюджетників. Чому ви, коли було визначено суму профіциту, не використали цей профіцит, частку чи весь, не знаю, дуже розрахунково треба робити, на покращення фінансування бюджетних установ. Ми забезпечили відповідно до потреби головних розпорядників по бюджетних запитах, відповідно по паспортах, потреба, відповідно яка вона склала, ми забезпечили в повному обсязі загальний фонд. В повному обсязі до потреби. Різниця, яка лишилася з власних доходів по загальному фонду, ми спрямували на розвиток інфраструктури міста. При цьому, за словами Івана Білашинця, працівники виконавчого комітету зарплати отримали набагато більше, ніж середньостатистичні по місту. Любий працівник, який сьогодні працює на міськвиконкомі, меншу зарплату, як 12-13 тисяч, не має. Коли було задано питання керівнику відділу охорони здоров'я щодо середньої заробітної плати лікарів, медсестер, санітарок, то ви можете собі представити, коли було заявлено керівником, що лікар має 5 тисяч, середній персонал медсестри мають 4 тисячі, маючи профіцит бюджету понад 150 мільйонів, було перекинуто на бюджет розвитку, а в тому бюджет розвитку є такий об'єкт, як реконструкція поліклініки. Значить, для керівника цієї установи реконструкція поліклініки є більш важлива, більш перспективна і більш пріоритетна, як блага тих працівників, які сьогодні працюють. Про програми, які були затверджені протягом року, а також скільки коштів було витрачено на ті чи інші потреби містян, ознайомитись можна на сайті Мукачівської міської ради. Однак задати свої питання та внести пропозиції мукачівці змоги вже не мають.